Guten Morgen. Доброго ранку. На одному з богослужінь наш церковний хор до сліз зворушив мене піснею. Wherever the Lord leads me, I'm ready to go. Це означає, я готова йти за Господом, куди б він мене не повів. Господь мій пастир, і він веде мене. Чому я повинна боятися? Чудова пісня, яка стосується особисто мене. У сім'ях моїх родичів, а також моїй власній родині має місце таке керівництво. І це завжди означає великі зміни. Було багато різних життєвих моментів, з яких ми навчилися розраховувати на те, що Господь нас провадить. Бог веде своїх дітей лише тим шляхом, який би вони самі обрали, якщо б бачили кінець від початку. Це написала Елен Уайт, відома християнська письменниця. Але ми не можемо побачити кінець від початку, тому повинні просто вірити у те, що Бог веде нас найкращим шляхом – і що у нього є свої причини на те, щоб ми йшли саме цим шляхом. Для мене, як для Божої дитини, це означає, що існує безліч шляхів, як дістатися з одного місця до іншого. Мій батько під час війни працював у власному саду, але потім йому запропонували повернутися до служіння у церкві. Церква адвентистів у Фінляндії на той час через загальний післявоєнний ажіотаж у країні відчувала великий приплив нових членів. Тому була сформована нова громада, і мого батька обрали секретарем та скарбником. 4 роки по тому Боже керівництво привело нас до того, що ми переїхали до сусідньої Швеції, де мій батько займав ідентичні посади. Для нас, дітей, цей переїзд означав те, що ми повинні були вивчити нову мову. У той час фіни до Швеції переїжджали на заробітки і надбали репутацію п'яниць і розбійників. Це було не дуже приємно. Але невдовзі ми добре влаштувались на новому місці. Через 5 років мого батька знову попросили переїхати, і ми повернулися до Фінляндії і оселилися у Хельсінки. Кожне завдання церковного керівництва батько сприймав як Божий заклик і не суперечив цьому. У Фінляндії 2 офіційні мови. Мене і мого батька записали до шведськомовної школи. Але вже через 3 роки нас очікував черговий переїзд за кордон. Ми повинні були переїхати до Англії, де мій батько мав стати директором адвентистського коледжу у Нью-Бойлді. І знову нова мова. Скоро і тут я відчула себе доволі комфортно, і цей період мого життя вплинув на мене, ймовірно, набагато більше, ніж я гадала. За деякий час мого батька знову покликали на служіння, але від цього переїзду я би відмовилася, оскільки потрібно було знову їхати до Фінляндії. Мені було 16 років, і я не хотіла залишати Англію. Я до сих пір пам'ятаю, як сиділа на сходах і плакала, коли обіцяла батькові по телефону, що повернуся з ним. Нелегко було наважитись на такий крок. Але для мого батька було безумовно, що він буде йти туди, куди його кличе Бог. Але доки я була залежна від батьків, у мене не було ніякої іншої альтернативи. Тому я дуже неохоче повернулася до Фінляндії, і це було, ймовірно, причиною того, чому під час канікул мене знову і знову тягнуло за кордон. Коли я почала влаштовувати своє власне життя і сім'ю у Німеччині, я також усвідомила, що я маю бути готовою йти туди, куди мене поведе Господь. Як дружина пастора, я так само, як тоді мої батьки, повинна була бути готовою жити то там, то тут і постійно переїздити. Але найбільшою пригодою був той час, який ми провели, звершуючи служіння у Африці. Там я дізналася багато того, що стало мені у пригоді в подальшому житті. Так що тепер, дивлячись назад, я можу сказати, що Бог вів нас правильно. Я би цей досвід ні на що не проміняла. Гімн, який виконував хор, емоційно зворушив мене, і я могла замислитись над словами у Псалмі 22-му і вірити, що Бог потурбується про те, щоб я ні в чому не мала недостатку. Господь – то мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тихою воду мене запровадить. Він душу мою відживляє, провадить мене ради імення свого по стежках справедливості. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло і твій посох мене втішать. Господь, на відміну від нас, бачить усе наперед, тому що він знає усе.
Чому б нам не довіряти такому всезнаючому провіднику? Давид про це пише так: «Навіть якщо ми повинні пройти через темні долини, нам не потрібно боятися, бо Господь – наш пастир. Він на нашому боці. Він нас виведе із цієї долини, тому що Він знає дорогу. Я вдячна за всі досвіди, які я мала з Господом, тому що із кожного я чомусь навчилась». Мені була дана можливість вивчити різні мови, тому що я жила у різних країнах. Я познайомилась з культурами різних народів, і мій кругозір став набагато ширшим. Навіть коли я переживала тяжкі часи, я багато чому змогла навчитись. Ісая почув запитання Господа: «Кого я пошлю? І хто піде для нас?» А я відказав: «Ось я, пошли ти мене». А ви хочете наслідувати його приклад? Попросимо цього у Господа. Господи, як чудово знати, що Ти бажаєш вести нас. Допоможи нам повністю покладатися на Твою мудрість і бути готовими слідувати за Тобою, незалежно від того, яким шляхом Ти нас поведеш. Амінь. Якщо у вас виникли питання або пропозиції щодо нашої програми, ви можете зв'язатися з нами за адресою, яку ви бачите на екрані. Бажаю вам сьогодні чудового дня з Богом!